Масова захворюваність на коронавірус в Одеській області поволі затихає. Минулої доби в регіоні зафіксували 394 випадки. За даними Мінохорони здоров'я, 12 грудня від ускладнень ковіду ніхто не помер, а одужали 668 осіб. Щодо імунізації населення, за весь час вакцинальної кампанії в Одеській області щепили вже 842 тисячі осіб. Також триває вакцинація неповнолітніх. Майже за місяць їхньої імунізації вакцинувалися 1194 дитини. Першу дозу отримали 428 996 осіб, двома дозами щеплені 413 414 осіб. Зараз є в наявності вакцини AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac, Moderna. Працюють 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації. Пункти масової вакцинації працюють щодня. На вихідні пункти масової вакцинації працюють з 9 години до 20 години.